Генасамблея ООН закликала Росію зупинити повномасштабну війну проти України. Про це йдеться в резолюції, яку підтримали 140 країн. Проти виступили лише 5. Росія, Сирія, Білорусь, Еритрея та Північна Корея. 38 країн утримались. Прийнятий документ містить ряд вимог до РФ, серед них негайне припинення обстрілу мирних жителів, громадянської інфраструктури та облоги міст, забезпечення безперешкодного доступу для доставки гуманітарної допомоги та безпечне переміщення цивільних осіб, що залишають зону бойових дій. Останні також стосуються іноземних громадян та студентів.